Привіт! Як-ся маєте всі-всі-всі учасники табору WhatsApp? Наш кемп закінчився, але не хочеться, щоб обірвалася наша дружба. Саме з цією метою створена ця спільнота, щоб об'єднати всіх учасників табору за 3 роки. Тут ми можемо ділитися нашими свідоцтвами, планами на майбутнє, проблемами або питаннями, які нас хвилюють. Павло дав християнам пораду, що коли ми збираємося разом, кожен з нас має якийсь псалом, якесь повчання, відкриття або пояснення. І все це має служити на збудування. Отож, наша ціль – це збудовувати духовно один одного. Бог хоче, щоб ми не тліли, а горіли. Отож, ми можемо запалювати один одного, але щоб підтримувати вогонь, нам потрібно ще підкидувати дров. У тебе є чим поділитися. Це може бути вірш, пісня, свідоцтво або просто твої роздуми. Надсилай їх сюди, і для когось це може бути відповіддю на його потребу. А ще ми плануємо щотижня викидувати відеозвернення з одного міста – зі Львова, з Чернівців, з Ужгорода, інших міст України і від наших друзів-американців. Отож, долучайтесь до цієї ідеї і будьте активними, бо ми потрібні одне одному, і тільки разом ми зможемо зробити щось справді класне.